У нас село нікому не нужне. Всі балакають, що селян треба захищати, а нас захищати не треба. Дайте роботу. Коли Юля прем'єром була, то ми копійку мали і господарство своє розвивали. Налоги Юля для селян не вводили, а зараз тільки побори да податки. Пора Юлю вертати в уряд, хай вона буде прем'єром. Зробила тоді, зробить зараз.